Нова візитівка Яроша. Тепер він радник головнокомандувача ЗСУ. У росіян підгорає, а українці чекають на радикальні дії. Чи зміниться українська військова стратегія? Та що тепер чекає на нашу армію? А Москва ніяк не заспокоїться. Путін знову стягує війська до кордонів України, зазначають американські ЗМІ. І публікують супутникові фото. Соцмережі рясніють аматорськими знімками важкої артилерії. Українська ж розвідка мовчить, говорить лише Данілов і називає це свідомою дезінформацією. Натомість Пісков вважає пересування техніки внутрішньою справою Росії. Що за цим стоїть і чи не на порозі ми нового етапу війни? Усе найважливіше у четвер, 4 листопада о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.